Ради бачити. Вітаю Тігран і вітаю всіх українців. Давайте почнемо з того, що станом на зараз, на вашу думку, українцям слід розуміти, про що думати, що мати на увазі і на що чекати, давайте так. Станом на зараз головне – бути в Україні і робити все для перемоги України. І вірити в Україну. Я в Україні, я з українцями, і всі, хто сьогодні тікають з України, чоловіки, це слабкі люди. Це люди, які зраджують свою країну. Чоловіки сьогодні з України не повинні тікати. Не можеш взяти зброю, зліпи вареники. Не можеш зліпити вареники, зроби протитанковий козла. Не можеш зробити протитанковий ров, напиши в Фейсбуці, настрочи що-небудь, підніми людям бойовий дух. Але не тікай з України. Бути з Україною, бути з українцями – це сьогодні головне. Це перше. Друге – вірити в себе. Вірити в наші Збройні Сили. Вірити в нашу перемогу. Сьогодні за ці четверті сутки боїв ми показали, що непобідіма і легендарна обісралася в Україні. Обісралися ці фашисти, які бомблять наші міста і села. Які сюди йшли бліцкригом і думали взяти сходу нашу країну. Це боягузи, які біжать, які обісралися. Їм треба памперси з собою на танках возити. Не бомби, не бензовози, а машини памперсів їм треба привозити. Тому що це недостойні люди, які йдуть сюди воювати проти українців. Це підлі люди. Третє. Українська армія, український народ всьому світу продемонстрували свою здатність до боротьби. Ніхто, ні один в Європі, ні політик, ні інший не може сказати, що Україна не заслуговує на членство в НАТО і Євросоюзі. Нехай вони повоюють так, як воює наша армія. Не Україна заслуговує на членство в НАТО, а НАТО повинно проситися в Україну. Тому що ми показали всьому світу сильна українська нація, сильна українська армія. Сьогодні нам від європейських політиків треба не бла-бла-бла, пуста болтовня, а зброя, допомога, гроші і підтримка, реальна підтримка. А все інше зробить українська армія і український народ. Я горжуся, я дякую українським воїнам і кожному, хто сьогодні боронить країну. Щойно буквально, пане Олеже, з'явилася заява, я короткий фрагмент зачитаю, заява міністра закордонних справ Німеччини. Просто фрагмент такий показовий, на мою думку, зокрема, щодо позиції Німеччини. Ми до останнього розраховували на дипломатію, але настав момент зробити розворот на 180 градусів, каже пані Бербок, вибачте, голова МЗС Німеччини. Я буду не дипломатичним. Союзники наші німці – подонки, кончені подонки. Тому що коли з 14-го року Україна воювала проти російської агресії, вони будували «Північний потік-2». І сьогодні, коли вони розказують, що раптом вони щось побачили, все вони одразу бачили і розуміли. Тільки бажання заробити гроші, бажання торгувати з Путіним було важливіше, ніж захист України. Тому що вони думали, що це вони мають захищати Україну. Сьогодні, після агресії Путіна на Україну, нарешті їм дійшло, що захист України – це захист їхніх власних домівок. Тому що якщо ми не зупинимо цього кремлівського параноїка в Україні, він прийде своєю війною до німецьких, до чешських, до польських, до французьких, до британських будинків і вбиватиме їхніх громадян. Тому що завдання всього світу сьогодні – зупинити кремлівського параноїка, допомогти українцям у цій кровопролитній боротьбі. Пане Олеже, я розумію емоції, просто що хотів сказати. Станом на зараз нам важливо не втратити будь-які зв'язки, будь-яку комунікацію з нашими партнерами, тому що ми розраховуємо на допомогу, зокрема і від німців. Я сподіваюся, ми ж знаємо, дії говорять краще за слова. Побачимо, давайте дивитися на дії. Да. Станом на зараз найважливіше одне, щоб не соромно було дивитися на себе в дзеркало. Коли сьогодні треба допомога в Україні, що ти зробив для того, щоб допомогти Україні? Я не кажу, що кожен там має брати зброю. У кожного своя справа і своя місія. Але кожен має на своїй ділянці фронту, що може допомагати Україні. Є гроші,
допоможи армії, чи вкрав, чи заробив, віддай на армію. Є руки-ноги, допоможи, нагодуй військових, возьми зброю, возьми, підтримай морально. Тому що інформаційна війна не менш важливіша, аніж війна на полі бою. Тому найголовніше, це не їхні 5 тисяч німецьких касок, а найголовніше, як пані Меркель і всі інші лідери світові, як вони будуть на себе в дзеркало дивитися. І що привели фактично світ, Європу до Третьої світової війни. Могли зупинити кремлівського шизофреніка. Могли зробити ще тоді, коли він напав на Грузію в 2008 році. Задобряли, домовлялися. Друг Вова, друг Анжелка. О, раді бачити один одного. До чого ви дообнімалися? До Третьої світової війни. Досить гнилих компромісів. Досить домовлятися з Путіним. Ні про які домовленості з Путіним не може бути мови. Сьогодні головне завдання – зупинити цього параноїка в Україні, відкинути його з України. Більше того, сьогодні наш абсолютно унікальний шанс звільнити і Донецьк, і Луганськ, і Крим. Тому що коли вони на нас не було відкритої агресії, ще була мова про дипломатичний шлях. Сьогодні, коли вони йдуть тисячі танків, вертольотів, літаків, вбивають наших людей, шлях один. Військове звільнення Донецька, Луганська і Крима. Іншого варіанту немає. Вони розв'язали нам руки, вони поховали мінські домовленості. Сьогодні ми маємо право так само йти і звільняти наші території силою. Я хочу сказати, українці, Харків наш, Суми наші, Чернігів наш, Київщина наша, Київ наш, Харків наш. Ми переможемо. Однозначно. Немає того, хто може перемогти українську націю. Ніхто і ніколи не переможе українську націю. Віримо в себе, віримо в свою перемогу. І кожен на своїй ділянці фронту робимо все для перемоги нашої найкращої, найпотужнішої, легендарної української нації і українського війська. Пане Олеже, дякую за те, що знайшли час, вийшли на зв'язок. Спасибі, радий був бачити. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був